це української, дитячо-юнацької, військово-патріотичної гри «Сокіл Джура 2022» оголошую відкритим. Відроджуєте українське козацтво. Ви нагадуєте нам сьогодні, що наша держава Україна є козацькою державою. Я вітаю вас із святом і бажаю вам міцного козацького здоров'я, натхнення, успіхів і великих перемог. Слава українському козацтву! Слава Україні! Героям слава! І серця нам завзяттям палають, кожен з нас у рядах вже йде. Україно блукає чарівний наш край, у нас не збори ніхто і ніде. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Проходять 6 зупинок по місту, відповідно до маршруту, виконуючи певні завдання. Місця зупинок будуть вказані кожному рою окремо в групі «Джура Квест» у Вайбері. Після виконання завдання на кожній зупинці рій має зробити спільне фото та надіслати його до групи. Виконавши усі 6 завдань, рій вирушає до місця проведення вечірнього козацького кола, вказаного організаторами після отримання фото з виконанням останнього 6-го завдання. Хотілося би подякувати та нагородити. Подяка заступнику директора з виховної роботи, опікуну курення імені Сергія Кемського, комунального закладу загальної середньої освіти номер 1 Южненської міської ради Одеського району Одеської області, Кочмарській Валентині Миколаївні за вагомий внесок у військово-патріотичне виховання дітей та учнівської молоді на засадах козацько-лицарських традицій, формування в них активної громадянської позиції та готовності до захисту України. Байтазу Олександру Петровичу за вагомий внесок у військово-патріотичне виховання дітей та учнівської молоді на засадах козацько-лицарських традицій, формування у них активної громадянської позиції та готовності до захисту України. Гайдук Наталії Васильівні за вагомий внесок у військово-патріотичне виховання. Подяка оголошується учительці фізичної культури, вихованнику рою «Фенікс» Сичавського комунального закладу загальної середньої освіти Южненської міської ради Одеського району Одеської області Чумак Галині Михайлівні. Своє завдання поперед уже рік виконав і прийшов до вас. Ви можете зустрітися, вам не треба відійти від них. Десь 2-3 поки не виконуєте. Потрібно зробити спільне фото на фоні муралу та надіслати його до групи у Viber Джура Квест. Ти є в цій групі Джура Квест? Подожди, вон мелкий! Нащадки лицарських батьків, чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І
серця нам за взяттям палають. Кожний з нас у рядах вже йде. Соль, пишу соль. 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 Да, будем сейчас фотографироваться. Это Воля. Наша команда називається «Вільні чайки», ну враження, ну це було дуже швидко. Намагалися як більше встигнути на всі завдання. Що вам потрібно було робити? Багато чого. Від однієї точки до іншої бігати, наприклад, розв'язати різні там задачі, приклади, також розгадувати про, можна сказати, про, ну, згадки про козаків. Як орієнтувалися? Чи було для вас складно знаходити локації, вам потрібні? У нас тут живе моя однокласниця, тому вона дуже швидко орієнтувалася в цьому місці. Взагалі-то було не дуже складно, але і не легко. Мені це дуже подобається. Саме перше, це мінус уроки. А друге, це вже тому, що я можу показати не те, що я справжній є українець. Дуже багато емоцій, дійсно дізналися багато нового. Завдання були десь складні, а десь не очень. На самом деле все сподобалось. Дуже швидко вдавалося орієнтуватися, тому що в нас команда багато знає історії, багато звучали козаків та швидко реагувала на це. Щоб брати участь в такій військово-патріотичній грі, я так розумію, що треба знати мати багато знань з історії, так, України? Так, потрібно знати багато про козаків, про те, звідки це пішла джура, та мати фізичну підготовку. Повторяли історію та слухали про козаків. Наскільки для вас корисний досвід участі в цій грі? Дуже корисно, дізнаєшся багато нового, того, що не розповідають у школі, та багато емоцій, які переживають навіть військові. А ви вперше берете участь? Ні, вже в другий раз беру участь у цьому, іменно у городській. У другому семестрі в нас повинна бути воєнна підготовка медицина, а потім впоряд і відум. Яке завдання у вас склалося труднощі? Останнє, коли нам потрібно було відгадати загадки та дізнатися, що лежить у козацькій скриньці. І що, ви дізналися, відгадали? Більшу частину, але не все. Саме в такій грі я приймаю участь перший раз, але мені дуже сподобалось, було цікаво. Познайомився з деякими іншими командами. Позитивні враження, тому що для мене це перший раз. І багато чого, що сьогодні відбувалося, я навіть і не знав, що таке є. Складні були завдання? Чи швидко ви орієнтувалися в цих завданнях? Швидко орієнтувалися, тому що команда була дуже
активна, всі щось знали потрошку. Так ми швидко все виконали. І дуже сподіваємося, що у нас вдасться все ж таки попасти у фінал. Ми сподіваємося на краще. Ми все ж таки поспілкувалися один з іншим, якось щось розповіли один одному. Ну, все ж таки було цікаво і дякую організаторам цього заходу. Команда називається «Побратими». Ми бігали по місту та виконували квест. Справді, квест був трошки тяжкий, бо там треба було багато бігати, і ми зачасту бігали не в те місто. Тому ми всі дуже стомилися, але це було дуже цікаво. А ви вперше берете участь? Не вся команда, але ні. Так, квест у нас проходить вперше, але у минулому році ми теж брали участь. А можна сказати, що багато нових учасників в цьому році? Так, бо цього разу брали клас, а в минулому просто від школи йшли люди. А які у вас очікування від цієї гри? Ну, всі хотіли, щоб нас покормили. І все. І потанцювали. Ми взагалі думали, що треба буде не так багато бігати, або щоб не десь недалеко, але більше точок було. Завдання, де треба було знайти фотографію якогось персонажа, а він був в варті. Тому ми дуже довго його шукали. Пишете на планшетки, скрутюєте вже потім геть зовсім і зав'язуєте ленточкою і поставимо карту часу. Ваша ленточка. Про харчування, про деякі вітаміни на да, ребят, тут звар, только смотрите, чтобы он полный, горячий. На подиум. Вот, вдвоем только. Меня к вам. Вы супер-овики. Вы праздничные, тебе говорите. А ваш клубе? Нет, нет. А бедный слой. Это бассейн. Ваши граждане. Ми відкриваємо військово-патріотичну гру «Сокіл Джура 2022». Це не тільки фінал гри, так саме змагання, де ми обираємо сильнішу команду, яка буде представляти нашу громаду на області. А це цілий рік роботи і виховників, і самих джур, це ведення книги звитяг, гарні справи, нові навчання. І саме сьогодні ми починаємо, стартуємо, у нас такий старт нової гри 2022. У нас представлені абсолютно всі навчальні заклади громади, в нас 6 шкіл, 6 роїв. Діти зустрілися вперше в цьому році в рамках гри джура. Отримали завдання квесту, ми їх знайомили з містом нашим, з визначними місцями, діти виконували різні завдання, і їхні завдання привели їх сюди на завершення, на козацьке коло, на козацьку кашу. Сьогодні ми хочемо надихнути і зарядити таким позитивом на весь навчальний рік. Їхні завдання це були і записати флешмоб, тобто завдання всі виконувалися в групі, в нас була створена група для того, щоб мінімізувати спілкування між групами. Діти про виконання певного завдання
звітували, скажімо так, онлайн, і онлайн отримували наступне завдання. Це були різні. Один з яких, наприклад, треба було там під пісню зробити флешмоб, потім треба було відгадати кодове слово, за це вони отримували букет квітів і несли його до пам'ятника для того, щоб вшанувати загиблих воїнів. То завдання були різноманітні, з дітьми вже встигла поспілкуватися, кажуть, що всім було цікаво, прийшли голодні, чекають на кашу. Сьогодні в нас старша вікова група представлена. У нас взагалі дві – середня і старша група. І це ті, що приймають участь в міському такому великому етапі джури. І молодша школа також в нас в місті представлена в грі «Сокіл джура». І вони також беруть участь, але на таких великих змаганнях, звичайно, ми їх ще не запрошуємо. І у нас просто урочисте відкриття, дружнє коло, каша і налаштовуємося на рік. Який наступний етап буде після сьогоднішнього урочистого? Кожен з них обирає свою дорогу. В них є в кожного книга звитяг, яка не йде заліковою, але має бути обов'язково. Тобто діти продовжують працювати в своїх куреннях над своїми завданнями, які перед ними ставлять і виховники, і вони разом з виховниками обирають. А вже фінал, сам фінал гри відбудеться вже навесні. Сьогодні у нас було відкриття. Відкриття джури 2022. І, звичайно, передбачається, що впродовж цього року, 2021-2022 навчального року, будуть відбуватися різні виховні заходи, що будуть проходити в рамках «Сокіл джура», гри «Сокіл джура». Але, як підсумок, будуть проведені наметові підсумкові таборування. Це буде травень місяць, коли у нас буде фінал гри. І от тоді, під час фіналу, ми відкриємо наші капсули і дізнаємося, чи справдилися ті побажання і ті очікування, які сьогодні діти записали. Для нас сьогодні важливим було не так урочистості, церемоніал, відкриття, тому що це по стандарту, йде. Для нас головне було, щоб таки підготувати захід, який би був цікавий дітям, який би був пізнавальний, який би в собі мав більше таку, мабуть, виховну мету і виховне завдання. Все ж таки джура основана на лицарсько-козацькій педагогіці. І тому ми підготували завдання, діти виконували які на 6 зупинках. Для нас було новим те, що все відбувалося за допомогою гаджетів. Тобто завдання вони отримували, присилали відповідь, наступне завдання і так далі. І чесно вам скажу, що ми не очікували, що все так пройде, прям без, як кажуть, таких великих там проблем. Тобто чітко все відбувалося, спрацьовували, молодці, ройові, супер. У нас в цьому році на відкритті присутні ройові дівчата. Кажу, немає гендерної рівності, щось, мабуть, не так. Більше лицарів на сьогодні дівчатки. Ви бачите, навіть тут більше присутні дівчатка. Можливо, це пов'язане з тим, що все ж таки дівчатка вийшли на рівень того, що і більше в Збройних силах з'явилося. Дівчата йдуть навчатися більше до таких закладів, де можна отримати освіту і стати військовим. Мабуть, з цим пов'язано. Те, що ми задумали, вам скажу, те вдалося. Єдине, що трішки погода, ми думали, все ж таки вибирали такий день, що буде сонячно, і дивились по календарю, але ви бачите, яка погода. Але тут місце нам вже мало бути все біля моря, там і біля вогню, і так далі, але в зв'язку з тим ми домовилися, дякуємо, нам дали, як кажуть, прихисток, діти мають де поїсти кашу. Я думаю, все буде добре. Для нас найважливіше – це здоров'я дітей, тому ми вирішили попроситися і нам дозволили тут, як кажуть, саме головне для дітей, ви бачите, деякі приїхали, ось, наприклад, з Нових Білярів, Сичавки, діти зголодніли, вони бігали, витратили свої сили і тому каша гречана. А компот ми зробили узвар. Одне із завдань сьогодні у нас було дізнатися, що знаходиться в скрині. Вони дізналися, і серед цих завдань було дізнатися, що готують із того, що там є в наборі. Це узвар.